Це пропагандистський сайт Peace Data, що з англійською перекладається приблизно як «дані про мир». Але якщо вам у цій назві Peace Data чується нецензурне слово, то ви не помиляєтесь. Цей ресурс створили російські спецслужби. І це такий у них своєрідний солдафонський гумор. Коли про російське походження сайту стало публічно відомо, вони опублікували гнівну замітку, що це, мовляв, брехня. Хоча якщо ви спробуєте зайти на сторінку з інформацією про ресурс, то побачите повідомлення, що така сторінка не знайдена. Яка іронія? Отже, сайт Peace Data публікує статті англійською та арабською мовами, винаймаючи для цього по всьому світу журналістів лівих поглядів. Ті не здогадувалися, на кого і для чого вони працюють. Їх використовували, так би мовити, втемно. Навіть імена та фотографії редакторів, які дистанційно з ними працювали, є фальшивими. Хоча ресурс був створений лише у лютому цього року, за цей час там встигло вийти більше 700 статей про політику, війни, конфлікти, корупцію, економічну кризу, зловживання владою та права людини. Мовляв, це ексклюзивні історії, які не стали широко відомі. Ви не побачите тут звичні для будь-якого повноцінного ресурсу теми про культуру, спорт, громадський простір і таке подібне. Тут тільки чорнуха, тільки хардкор. Вибір тем не випадковий, оскільки єдина мета цього сайту – це акцентування уваги на негативі, створення і посилення відчуття відчаю та ненависті. До кого? Та до всіх. До політиків, органів влади, поліції чи армії, до бізнесменів, до сусідів, які хоч чимось відрізняються від тебе, аби тільки нав'язати нестерпне почуття несправедливості, обдуреності і агресії. Наприклад, нещодавні масові протести та погроми в США через вбивство поліцейським чорношкірого розпалювались в тому числі статтями на Peace Data та подібних пропагандистських сайтах. А потім через тематичні спільноти та фальшиві акаунти у соцмережах, ця маніпуляція поширювалась серед людей, а ті, в свою чергу, публікували їх на своїх сторінках, і таким чином хвиля ненависті наростала і самопідживлювалась. Діяльність Peace Data відстежила ФБР, а 1 вересня соціальна мережа Facebook заблокувала всі сторінки та спільноти, пов'язані з цим ресурсом. У Facebook зазначили, що його діяльність подібна до іншого ресурсу – Internet Research Agency. Через нього Росія в 2016 році намагалася вплинути на президентську кампанію в США і схилити виборців голосувати за Дональда Трампа. Проблема з пропагандистськими ресурсами на кшталт Internet Research Agency чи Peace Data – це те, що їх важко піймати за руку. Вони використовують фундаментальні права цивілізованого світу – свободу слова та свободу думки. Важко відрізнити конструктивну критику від інформаційної агресії, а ще важче – її довести юридично. І це, в першу чергу, стосується України, яка була і залишається однією з найголовніших цілей Росії. Російської інформаційної війни. В Україні повно кремлівських агентів впливу. Проти нас ведуть інформаційну війну навіть не маргінальні інтернет-сайти чи газети, а цілі групи телеканалів та медіахолдинги. Будь-які намагання притягнути агітаторів до відповідальності подаються як цензура та наступ на свободу слова. Та це не означає, що з ворожою пропагандою не можна боротися. Можна і треба. Навіть найдосвідченіші агенти припускають, скаються помилок, а на рівні редакції така вирогідність зростає в рази. Тож правоохоронці мають бути напоготові. А нам треба не забувати, що не все то зрада чи перемога, про що кричать пропагандисти та популісти. Краще не вірити нікому, а самостійно перевіряти інформацію з різних джерел і робити власні висновки. Тоді ви не станете жертвою інформаційної війни. Ото таке.